Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись. У вільний від лекцій час та у вихідні дні курсант університету безпеки життєдіяльності Богдан Філіпчук воює на інформаційному фронті. У комп'ютері чи телефоні виконує завдання у телеграм-боті кіберполіції. Нам вибуває завдання, тобто ми можемо заблокувати телеграм-канал, є пропонований текст-скарг, ми можемо його використати. Переходжуємо з цим посилання на цей телеграм-канал, ми бачимо, що він російський, він пропагандує свої новини, які є неправдивими, ми можемо нажати і нажати поскаржитися. До проєкту «Кіберполіція мрія» Богдан долучився у липні. На блокування російських інформаційних ресурсів витрачає до півгодини на день. Допомагати в супротиві інфотерору, цей проєкт допомагає дуже сильно. Так як я ще курсант, я теж хочу якось долучитися до війни. Наприклад, я можу сісти за комп'ютер, виконати ці пару дій, і це вже буде теж якийсь маленький крок до перемоги. Разом з Богданом та кіберполіцейськими з окупантами у мережі воює 265 тисяч українців. Бійцями інформаційного фронту стали навіть школярі, студенти та літні люди. Від початку повномасштабної війни з їхньою допомогою заблокували більш як 20 тисяч ворожих телеграм-каналів, на які були підписані понад 200 мільйонів користувачів. Канали поширювали фейки та пропаганду про війну. Ворожі ресурси російські, які адмініструються безпосередньо з території Росії, вони загрожують територіальній цілісності української України, загрожують підривом економіки України. Проект «Мрія» призначений для того, щоб накопичувати та обробляти ворожі інтернет-ресурси. Ворожих телеграм-каналів та інших ресурсів тисячі, і щоб їх побороти, потрібно небагато, кажуть у поліції. Бажання – мінімум часу та мобільний телефон чи комп'ютер. Долучитися до телеграм-каналу «101 мрія» і виконувати завдання, які надаються модераторам. Тобто надсилається посилання, наприклад, на телеграм-канал або на акаунт в соціальній мережі. Є окрема кнопка з інструкцією, як скаржитися в цій мережі, і окрема кнопка з вже підготовленими коментарями, які треба лишати. Щоб якимось телеграм-каналом або ботом в месенджері Telegram, так, звернули на нього безпосередню увагу для блокування, необхідно мінімум 60% скарг від аудиторії самого бота або каналу. Тому бійців інформаційного фронту потрібно багато, і ним може стати кожен. Кіберполіцейські радять боротися з окупантами у мережі з фейкового акаунту у Телеграмі або приховати там свій номер телефоном. Марта Шикулевен, Радіон, Львів, 5 канал.